Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У ДТП у Зборівському районі загинув чоловік. Жінка та 9-річна дитина у комі. Водопостачання у 12 багатоповерхівках мікрорайону «Східний» в Тернополі відновили. 5 маскувальних сіток передали військовим на схід студенти Тернопільського педуніверситету. Дев'ятирічну дитину, яка зранку потрапила у ДТП разом з батьками, перевезли зі Зборівської лікарні до реанімаційного відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні. Про це нам повідомив лікар-травматолог цієї лікарні Анатолій Курицький. Більше про стан дитини пообіцяв прокоментувати завтра. ДТП сталося близько 5-ї години ранку у селі Залісті Зборівського району. Чоловік, який був за кермом автомобіля, загинув на місці. 29-річну жінку доставили в Тернопільську обласну лікарню із пошкодженням хребта і травмою спинного мозку. Про це нам повідомила лікар приймальні обласної лікарні. Називати своє ім'я і прізвище і коментувати, в якому стані зараз травмована, лікар відмовилася. Інша дитина, яка теж перебувала в автівці, не травмувалася. За словами начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Нацполіції в області Богдана Шуляра, 30-річний водій автомобіля «Опель Вівара» віз дружину та двох синів. На автодорозі Зборів Залісті Залісті Почаїв біля селища Залісті він не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини і машина перекинулася. Відомості про цю дорожньо-транспортну пригоду внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії, слідство перевіряє декілька версій настання цієї дорожньо-транспортної пригоди, в тому числі факт перебування водієм у стані алкогольного сп'яніння, чи, можливо, то, що він, керуючи автомобілем, рухаючись близько 6 ранку, заснув за кермом. Як повідомила нам старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі, о 4 годині 50 хвилин на місце ДТП виїжджали 3 бригади швидкої допомоги. Водопостачання у 12 багатоповерхівках мікрорайону «Східний» в Тернополі о 17 годині відновили. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Турчин. Анастасія Чечко розповість більше. Близько 12-ї години на вулиці Бульвар Данила Галицького, 26 у Тернополі стався прорив труби. Працівники Тернопільводоканалу розкопали місце аварії і зараз відкачують воду. На момент проведення ремонтних робіт у довколишніх будинках на вулиці Бульвар Данила Галицького, Степана Бандери і Лесі Українки відключили воду. У вас є вода? Немає. А з котрої години? З 12-ї. Надіємося, сьогодні зремонтують. Я оце тільки що тепер побачив, що немає води. У нас там були, що затоплювало все інше. Були такі випадки. Ну, ми самі давали собі раду. Після того, як майстри відкачали воду і оглянули місце аварії, встановили причину. Стався перелом труби в зв'язку з зсувом ґрунту. Мерзлота розморожується ґрунт, зсув ґрунту і переламав нам чугунну трубу. Будемо ліквідувати пошкодження. Для цього у нас є ремонтні хомути, будемо ставити ремонтні хомути. Це займе десь до 2 годин час. До цього аварія на водопровідній мережі у Тернополі сталася 15 лютого. Тоді через зношеність прорвало трубу на вулиці Куліша 2А. Як нам повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Турчин, за минулий рік у місті сталося 330 аварійних ситуацій на водопроводі. У середньому в день трапляється до однієї аварії. Більшість з них ми ліквідовуємо дуже швидко і мешканці навіть не відчувають жодного дискомфорту. Крайні випадки, коли все ж доводиться тимчасово перекривати воду на якісь певні адреси, оскільки немає змоги локалізувати аварійну ситуацію. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендеха до 24 квітня. Його підозрюють у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, що призвело до загибелі хлопця. Наступне судове засідання призначили на 5 березня. Подробиці у сюжеті.
У залі суду батьки, друзі Віталія Гнатишина. На засідання прийшов один з підозрюваних – Володимир Біляшевич. З підозрюваним Сергієм Терендехом, який зараз перебуває у Чортківському СІЗО, встановили відеозв'язок. Із заявлених 7 свідків, яких викликали до суду, сьогодні з'явився лише один – патрульний Андрій Барбарук. Його допитували близько 20 хвилин. Ми прибули до Альору буквально за 3 хвилини. Зразу ми побачили карету швидкої і велике скупчення людей. По прибуттю карети швидкої вже поїхали, також зразу побачили заявника. Заявник був, я думаю, що заявник був, бо він зразу був на місці, це був старший охоронець Альору. І біля нього був Біляшевич Володимир, він сказав, що в приміщенні клубу знаходиться його сумка з предметом схожим на вогнепальну зброю. Після чого ми зразу пішли в хол цього клубу, побачили саму сумку, забезпечили охорону місця події та викликали слідчу оперативну групу. І приходить орієнтування, що ще був один підозрюваний. Його вже було затримано іншим екіпажем. Після закінчення допиту державний обвинувач Андрій Левчук просить відкласти засідання на інший день та відправити свідкам, які сьогодні не прийшли, повістки до суду за місцем роботи. Андрій Левчук попросив також продовжити термін тримання під вартою в Чортківському СІЗО Сергія Терендеха. Пропозицію державного обвинувача прокоментував захисник обвинуваченого Юрій Демкович. Будь-які обґрунтування або доводи повинні підтверджуватися доказами, доказів того, що існують ризики, фактично жодних не надано. Це, ну, будемо говорити, що загальні фрази, що може перешкоджати, може ховатися, може цей. А в принципі, ми покладаємося на думку суду про вирішення даного клопотання. О 12-й суддя Юрій Дзюбановський оголошує перерву. О 13-й годині Юрій Дзюбановський оголошує рішення термін тримання під вартою Сергія Терендеха продовжити до 24 квітня, а чергове засідання призначити на 5 березня. Раніше засовований під час досудового розслідування відносно обвинувачення Терендех СМ запобіжних заходів у тримання під вартою залишити без змін та продовжити строк тримання під вартою обвинувачення Терендех Сергію Миколаївичу. 17 січня 94 року народження, до 0:00 до 4 квітня 2019 року. Відкласти судового розгляду кримінального провадження з номером 120/82/1845 від 30.06.18 року до 5 березня 2019 року на 14:15, яке викликали свідків згідно реєстру. Михайло Гнатишин, батько загиблого Віталія Гнатишина, звернувся до свідків. Яка це є несправедливість в нас, щоб людина отримала, наприклад, повістку, це медики, охорона офіційно, яка є там в тім клубі «Альор», щоб вони не могли прийти, це просто я не знаю. Це ж таке резонансне вбивство такого молодого хлопця. Ви подивіться, люди, я прошу тих свідків, прийдіть. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Це четверте судове засідання. Останнє відбулося 13 лютого. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Альор» в обласному центрі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Було порушено кримінальне провадження за фактом хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. П'ять маскувальних сіток передали військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Це 160 квадратних метрів вагою 70 кілограмів. Виготовляли їх 60 студентів 1-3 курсів протягом 30 годин. Це археологічний музей історичного факультету, який зараз слугує волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Студенти виносять 5 завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на схід. Цього разу у підрозділ аеророзвідки, що дислокується біля Маріуполя. Третьокурсник Денис Луковицький від початку навчання у вузі сплів 7 сіток. З самого початку мені особисто було досить складновато плести, тому що плететься квадрат, тобто від цієї балки до цієї балки, приблизно годин так 3, може, годинки 4. То спочатку було важко, але потім вже звик. Зараз плету вже 3-й рік, сплетено вже особисто мною сіток так 7. Плетемо, само собою, для українських бійців, для української перемоги і заради власної ідеї.
Студент першого курсу Володимир Горбач після пар приходить плести сітку. Каже, щоб робота вдалася, співає українських пісень. Тільки в тебе чай, я без тебе всі дні у холодній печалі. Просується, звісно, з хорошими думками, то, що ну, наша сітка, наша спільна праця може допомогти хлопцям там на сході. Вони там воюють, та, ну, для них потрібний надійний тил. От. Жартуємо, заряджаємо сітки позитивом, думаємо, їм там віддасться ця енергетика позитивна на фронті. Від початку року маскувальні сітки студенти відправляють для воїнів на сході України у п'яте, повідомив доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 200 гривень. Це вартість тканини сітки основи, власне, це плетеної скапованої нитки, ось яка достатньо надійна, яка не рветься, і вона рік, два, три служить. Найважливіший компонент – це студенти, які, власне, в'яжуть. Це основа. Далі, сітки нам, власне, тканину, два джерела. Перша – це студенти, які збирають простирадла, приносять їх сюди. Це одне джерело тканини, друге – це Заліщицька швейна фабрика на Дінентії і Підволочиська швейна фабрика. Вони шиють військову форму, відповідно, відходи виробництва, власне, тканини дають нам, і з цієї тканини теж плететься сітка. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 270 маскувальних сіток площею понад 8 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Шестикласники і семикласники з Дичкова, Порошової, Скоморохів і Великих Гаїв Тернопільського району взяли участь у змаганнях «Спортивна зима». Це 14-ті всеукраїнські фізкультурно-оздоровчі заходи. Змагання відбулися сьогодні у спортивному залі Великогаївської школи. Усього 5 естафет. Детальніше у сюжеті. Змагання стартували о 15-й годині з естафети «Біг змійкою». Друга, як ви бачите, це вже йде у нас так званий баскетбол. Ну, це специфічна назва, але факт того, що стається той, що ми намагаємося подивитися, яка навичка у дітей по киданню м'яча з місця, і сама техніка, саме виконання, естафети ведення м'яча. Це знову ж таки шкільна програма, яка передбачає ведення м'яча баскетбольного. В кінці естафета на спритність. Складна, вимагає швидкість, спритність, координацію рухів. Змагається 5 команд. У кожній – 3 хлопці і 3 дівчини. У естафеті ведення м'яча змагаються команди з Великих Гаїв і Дичкова. Коли ми змагалися з командою, то мені було трохи легко, але я долав перешкоди, і ми йшли на крок до перемоги. Але коли ми відставали від перемоги, то трохи стало всім страшно, що ми від перемоги відстаємо. Це естафета «Посади картоплю». Команда села Скоморохи змагається з учасниками з Прошової. Перемагає команда з Прошової. Наша команда перемогла у змаганні «Гаряча бараболя». Ми виграли село Скоморохи. Я дуже радий, тому що ми дуже довго тренувалися і у нас дуже хороша команда. Тому що кожен один одного дуже цінує, допомагає. Якщо комусь щось не виходить, тому, хто краще цією справою володіє, допомагає. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. У 14-х всеукраїнських фізкультурно-оздоровчих заходах «Спортивна зима» перемогла команда з села Прошова. В учнів зі Скоморохів – друге місце і у команди «Великі Гаї» – третє. Співачка Марув не братиме участь в пісенному конкурсі «Євробачення-2019» від України. Нового представника «Суспільне» почне обирати завтра. Контракт із переможницею національного відбору не підписали, бо сторони не дійшли згоди стосовно всіх пунктів документа. За словами голови правління «Суспільного» Зураба Аласанії, за більшістю умов договір стандартний. Зокрема, всі учасники конкурсу «Євробачення» мають передавати права на пісню європейській мовній спілці. Розширили
цьогорічний контракт, додавши пункт про тримісячну відмову від гастролей в Росії, а також запровадивши 2 мільйони гривень штрафу у разі порушення умов договору. Минулої суботи співачка Мару отримала перемогу на національному відборі на пісенний конкурс «Євробачення-2019». Вона набрала максимальну сумарну кількість балів серед 6 учасників. 64-й пісенний конкурс «Євробачення» приймає Ізраїль. Музичне змагання відбудеться в Тель-Авіві у травні. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Також завтра, 26 лютого, у зв'язку із спецпроектом «До дня кримського спротиву російській окупації», новини виходитимуть зі змінами о 13:30, 17:00 та 18:55. На все добре!